Як втілюються у Бердичеві нові соціальні ініціативи президента України? На останньому засіданні виконавчого комітету доповіла начальник міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тамара Ковалик. Одним із напрямків діяльності соціальної сфери в рамках даних президентських ініціатив є глибока модернізація. Минулий 2012 рік став знаковим для соцсфери в цілому, вважає Тамара Ковалик. Бо саме тоді було введено посади фахівців із соціальної роботи, які мають охопити своєю увагою усі верстви населення, а особливо вразливі. До штату Бердичівського міського центру соціальних служб введено 12 посад фахівців із соціальної роботи. Переважно це молоді люди віком до 30 років, мають вищу освіту відповідного спрямування, це соціальні педагоги, психологи, один соціолог. За рахунок державної дотації, виділеної на місто, в минулому році було придбано комп'ютерну, оргтехніку, мультимедійне устаткування, що дуже нам зараз допомагає в роботі, і канцелярські товари. Перші результати такого кроку не забарились, каже посадовець. З'явилася реальна можливість доступності та оперативності першої соціальної допомоги. Я хочу сказати, що наші фахівці закріплені за певними районами, вулицями міста. І перші ж кроки були – це налагодження тісної співпраці. Ми тісно співпрацюємо з освітянами, з медиками, представниками правоохоронних органів, в першу чергу дільничними інспекторами, які працюють на закріпленій фахівцями території, керівниками ЖЕКів, дуже часто вони нас виручають. Ну і в деяких, в крайніх випадках, звертаємося до відділу з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Нині на обліку в міському центрі соціальних служб перебувають близько 200 бердичівських сімей, котрі знаходяться під соціальним супроводом, бо опинились у складних життєвих обставинах. Причинами неблагополуччя, як правило, є інвалідність, скоєння правопорушень кимось із членів родини, алко- та наркозалежність, сирітство тощо. За деякий час після того, як проблемну ситуацію вдається владнати, соціальний супровід із сім'ї знімають, каже Тамара Ковалик. Проте далеко не усі родини хочуть, аби їх брали на облік і відмовляються від соціальної допомоги. А загалом спостерігається тенденція до збільшення кількості нововиявлених сімей – це 427, які вчасно отримали соцдопомогу і не потрапили до складних життєвих обставин. Фахівці центру збираються і надалі приділяти велику увагу саме профілактичній роботі з сім'ями.